Доброго дня усім, звати мене Віталій Зінченко, значить працюю автоматизованим тестувальником на компанії Malkos і трошечки бавлюся всякими такими цікавими от підходами до тестування. Як, може хтось знає, може не знає, але весною десь місяць орієнтовно тому була така подія в Києві, як Silent Camp. І там досить таки непогано хлопці розповідали про підходи TDD, про підходи тестування, ну і взагалі було цікаво. Але, на жаль, я туди не потрапив, тому вийшло так, що треба було гуглити і шукати якусь інформацію по тому. Ну і загалом ця презентація створена, от, базуючись на тому всьому, що можна було знайти, але не з погляду класичного розуміння Test Driven Development. Тобто, коли є розробник, який на методи, які розроблені іншим девелопером, пише тести до того, як вони будуть розроблятися. А погляд такий, щоб залучити все-таки всіх учасників процесу розробки програмного забезпечення, об'єднати їх, щоб вони от працювали разом і розуміли, що робить один і другий. По суті, ось люди, презентації яких я радив би вам переглянути, я радив би вам зайти на xpjection.com, там досить таки багато є матеріалу, яке стосується не тільки Test Driven Development, а загалом тестуванням, security, багато таких цікавинок там є. І, значить, почнемо ми з такого собі класичного робочого процесу, який є на багатьох фірмах, багатьох компаніях. Є замовник, який дає нам вимоги. Вимоги отримує, наприклад, project manager чи будь-хто інший. Він дає ті вимоги розробникам. Розробники аналізують вимоги, якось їх там ділять на ті куски, як їм буде зручно розробляти це все. Визначають там якісь параметри, що той метод буде приймати, що він буде віддавати. Займається розробкою функціоналу, причому кожен нормальний девелопер, по суті, повинен перед тим, як віддати це кудись на тестування чи в продакшн, він повинен перевірити, впевнитись, що він зробив саме те, що треба. Тобто він декілька разів дебагає свій код, декілька разів його запускає, там клікає, по суті, виконує роботу тестера. Девелопер далі, після того, як якийсь об'єм роботи зроблений, він віддає тестову версію на тестування. Вона вертається з якимись там помилками, він її знову допилює, далі розробляє і знову віддає нову версію на перевірку. Тестувальник працює практично так само. Тобто бере десь вимоги. Вимоги він може брати як в кастомера, він може брати їх в девелопера того ж самого. Він визначає, якось ділить вже трішки по-своєму, як це буде працювати, пише тестові сценарії, перевіряє, тобто клікає щось там по тих сценаріях, чи пише автоматичні тести, звітує помилки, регресивне тестування, перевіряє їх декілька разів. І тут виникає така проблемка, що, наприклад, девелопери працюють окремо, тестери працюють окремо. Реквайрменти прийшли одні, але девелопер з'ясував з замовником, що то, що він хоче, воно не зовсім так може бути реалізовано. Тестер про це не знає. Відповідно, виходить яка ситуація? Девелопер, з'ясувавши все з замовником, реалізує це. Тестер, перевіряючи по тих тестових сценаріях, тих тест-кейсах, які він писав, базуючись не на уточнених вимогах, бо він навіть не здогадувався, що там щось може бути не так, дивиться, що воно працює трохи не так, як він собі уявляв, чи як написано от в першому документі. Відповідно, він пише баг. Девелопер приходить до нього, каже: слухай, воно має бути працювати так. А де це написано? Немає. Тобто, перша версія пішла в реліз для тестерів, вони там щось знайшли, якісь дурні помилки, вона вертається назад до девелоперів, і так може бути крутитися дуже багато часу. Який ж підхід от з точки зору
ТДД міг би бути хорошим. Тобто збирається команда девелоперів. Можливо, не вся, можливо, команда там, з одної людини, з кожного відділу. Разом вони сідають, розгризають ті вимоги, аналізують їх, дивляться, як їх краще перевірити. Можливо, девелопери допоможуть тестерам зрозуміти деякі деталі, як це краще перевірити. Можливо, тестери порадять девелоперам, як це краще реалізувати, щоб було зручніше. Добре би було запросити от в цю команду також якогось дизайнера, який швиденько от на цьому мітингу би змалював якийсь макетик. Якщо це, наприклад, буде вебсайт, він би промалював дизайн того сайту. І разом з девелопером, по суті, можна було визначити, як який елемент інтерфейсу буде називатися. Свого роду прописати вже X-паси чи CSS-селектори для кожного елементу. І, значить, після цього всього всі розходяться з якимось от таким от файликом, з таким от зображенням, де, по суті, от є прописано, тобто, як цей елемент буде називатися, як цей, як цей, як цей. Чітко визначено, значить, як поступатися туди, не виникає проблем, тобто все є узгоджено. І, значить, що ми маємо в результаті? Тестувальник може швидше написати ті тести, розробити, написати, закодити, ніж девелопер напише свій код. Він віддає ті тести девелоперу і каже, запускай їх, допоки вони в тебе не будуть нормально працювати. Тобто свого роду тест-драйвер. Відповідно, девелопер пише код, написав, запустив тест на тому функціоналі, тест десь впав. Ага, я, значить, десь не допрацював. Ці ж тести можна використовувати потім в регрешн-перевірках. Відповідно, тестувальник займається не кліканням мишкою. Він займається аналізом функціоналу і він займається розробкою тих тестів. Тобто він не виконує роль як такої мавпочки. І, значить, як би це все виглядало? Використав я все-таки для прикладу NUnit Visual Studio 2012, який має просто чудовий плагін NuGet. Це свого роду репозиторій всіх додатків до Visual Studio. Ми не бавимося в цьому випадку з тим, що нам треба десь з якогось сайту скачати веб-драйвер. Десь знайти якісь інші компоненти, які нам треба до тесту. Ми маємо все разом. Значить, не знаю, чи добре видно вам, отут, по суті, всі референси, які необхідні для нормального запуску тесту. І всі вони взяті от за допомогою NuGet. Як виглядає тест? Ну, по суті, це є звичайний page object. Тобто ми маємо base object, який є, по суті, шаблоном для ініціалізації елементу. Ми маємо клас BaseTest, в якому ми ініціалізуємо Selenium Driver, в якому ми задаємо якісь інші параметри, наприклад, браузер. Причому, оскільки це Selenium, він з Firefox працює напряму. Якщо треба використовувати Chrome чи Internet Explorer, необхідно зайти на code.google.com і судді звідти взяти драйвер, через який ця вся штука буде працювати. Clusters Tools. Якось так склалося, що мені було зручно виділити якісь такі загальні речі, які використовуються в тестах, в один окремий клас, щоб потім їх тягати з різних інших класів, з інших тестів. В даному прикладі тут ми маємо заданий тайм-аут, маємо задану домашню сторіночку і маємо метод очікування якогось елементу, який, по суті, працює, от, базуючись на вказаному тайм-ауті. Чому там стоїть 60 секунд? Тому що інтернет був досить такий повільний.
І треба було чекати трохи часу, поки з'явиться якийсь елемент. Даний тест, даний приклад, це є тест простої простого логування на Facebook. Тобто нам потрібно буде ввести логін, нам потрібно буде ввести пароль, нам потрібно буде перевірити, зайти, зайшли ми на Facebook чи все-таки не зайшли. Для цього нам треба описати сторінки, описати елементи на тих сторінках, по яких ми будемо ходити. Елементи ми можемо визначити, базуючись на CSS-селекторах, базуючись на XPath. І отаким от чином, по суті, воно виглядає, що username field у нас знаходиться по отакому от XPath, де ID-шка є email. Password field має ID-шку pass. Login button таку-то ID-шку. Ну і для ідентифікатором невдалого логування, по суті, є отакий от локатор. Елементики шукаються ось наступним чином. Тобто ми вказуємо, що необхідно знайти елемент по XPath, який є рівний username field, який визначений у нас тут. І таким чином всі елементи, з якими ми працюємо, ми прописуємо в класі логін сторінки. Також ми тут прописуємо події, які ми можемо зробити з цією сторінкою. Тобто, якщо нам треба ввести юзернейм, якщо нам треба ввести паспорт, якщо нам треба натиснути на якусь кнопку чи проскролити щось. І, звичайно, саму ініціалізацію цієї сторінки. Тобто, після кожного кроку нам треба сторінку свого роду рефрешнути в цьому коді. І щоб це зробили, от кожен метод має таку от річ – getLoginPage, яка, по суті, там от зверху є прописана. І тестові методи – це, якщо дивитися на побудову тесту, ми будемо мати тест, який буде працювати через тестові методи, які працюють через наш PageObject. Це робиться для полегшення розуміння самого тесту. Тобто, щоб тест виглядав структурований і короткий, і не містив непотрібної інформації, яку ми приховуємо просто в інших методах, в інших класах. Значить, тут ми маємо методи перевірки користувача, залогування і десь там... А, ні, це в іншому класі буде метод, щоб вилогінитись. По суті, опис такий ж самий, як для логін-сторінки, але вже для домашньої сторінки, коли ми вдало залогінились. Як ми будемо ідентифікувати, що логування пройшло вдало? От, по суті, displayed username нам вказує локатор, де знаходиться ім'я користувача. Ми просто потім перевіримо, чи вони співпадають. User Navigation меню використовується в даному випадку для того, щоб клікнути ось тут. Ось тут ми маємо таку собі іконку-княвку, яка є прихована. Нам, відповідно, спочатку треба клікнути сюди і потім на логаут. Тобто це описано от є в двох тих методах. І тестові методи для Homepage, по суті, він тут тільки один є, де ми вилоговуємося, по суті, от робимо клікання по тих елементах. І сам тест виглядає досить таки коротким. Ми вказуємо, який логін, який паспорт. Ми вказуємо, який юзернейм нам має бути після того, як ми вдало залогуємося. І ми робимо логаут. І другий тест – це коли в нас аутентифікація не відбудеться, і ми отримуємо результат про помилку. Ось так, не знаю, чи видно там ззаду, напевно, все-таки не видно. Виглядає, значить, результат Visual Studio. Так само можна запускати ці речі в NUnit. Скажімо,
WinUnit це зручно робити, коли в нас є репозиторій якихось тестів. Студія побудує нам DLL-ку, ту DLL-ку ми чіпляємо до WinUnit, і нам, по суті, більше нічого не потрібно. Нам потрібно на машині тестувальника, наприклад, у нас є джуніор якийсь, який просто може запускати тести і, в принципі, перевіряти це все руками. Йому треба регрешн. Ми дали йому DLL-ку, сказали, встановив WinUnit, він підключає ту DLL-ку WinUnit, запускає, і він має якісь результати. Тобто ці от зелені штучки означають, що всі тести пройшли вдало. Є така ще штука, яка зветься SpecFlow. Ще однією проблемою роботи над проєктом є те, що якщо розробники зберігають свій код десь в репозиторії, SVN чи Git, чи ще будь-де, тестувальники використовують якусь досить велику кількість методів для збереження своїх тестів. Так само документи, які прийшли від замовника, чи то будуть реквайрменти, чи то будуть якісь там уточнення, опис функціоналу, специфікації, вони можуть зберігатися чи то в Word, чи то в Excel, чи то в якихось системах. І буває таке, що знайти необхідний документ досить таки важко. Тому що тестер десь написав це в Word, свої тест-кейси тримає, десь в себе, де він знає, що от там воно лежить, девелопери про це нічого не знають. Розробники, відповідно, тримають це там в SVN чи ще в якихось документах. Що дозволяє робити SpecFlow? Він дозволяє описати це все одразу в тесті. Тобто ми розбиваємо функціонал на специфікації, де ми описуємо... Погано видно. Що ми маємо таку от фічу, як логін. І короткий опис. Що користувач може там залогінитись, використовуючи там свої credentials, отримати таке-то, таке-то. Плюс тут можна додати якісь ID-шки вимог зворотніх. Тобто будь-який текст, будь-який опис, як воно було зручно для команди разом працювати. І сам сценарій, як це буде перевірятися. Тобто ми пишемо, що login with valid credentials. Ми пишемо, що нам необхідно мати для цього домашню сторінку Фейсбуку. Ми вводимо такі-то креденшалси, причому тут можна робити таким чином, що оце от значення username і це значення password, воно попаде одразу в текст потім. Змінивши отут ці значення, ми ніде більше не міняємо. Тобто можна взяти ручного тестувальника, який в автоматичному тестуванні, в принципі, так щось знає, але не дуже добре, і він зможе запустити наші тести з зміненими параметрами. І ми маємо так само, от, що нам треба асертити. Після написання ось такого, простий правий клік мишкою викличе нам контекстне меню, де можна вибрати пункт «Генерувати тест». І тест буде, ну, звичайно, тут воно виглядає так трошки гарно, бо я вже трохи причесав це, але щось схоже ви отримаєте. Тобто можна тут відредагувати якісь параметри, щось десь посунути. Відповідно, як береться оці от значення з нашої специфікації? Ось таким от чином. Тобто ми вставляємо сюди шаблончик, і згідно того шаблончика воно вже буде нам тягати наші вхідні параметри. Прикручується це до PageObject'а досить таки просто, нам не потрібно нічого додаткового дописувати. Хіба якісь дрібні елементи, типу, що для запуску нам потрібно ініціалізувати наш веб-драйвер. Це в даному випадку, в BaseTest. Нам потрібно додати просто-напросто один метод, який буде використовувати два інших методи, які є вже в тому класі. І, значить, що ми робимо? Ми кажемо, що треба ініціалізувати SpecFlow, тобто відкрити Facebook-сторінку. Це Facebook Login Pages Open методі. Причому ми бачимо, що тут воно згенерувало точно так, як тут написано.
в нашому спекфлоу файлі. І дивлячись на цей метод, можна зразу зрозуміти, що він робить. І ми не писали ні рядка, от, ні слова в коді руками. Ініціалізуємо, значить, спекфлоу, логінимося, використовуючи Space Object та ті методи, які ми описали для попереднього тесту. І перевіряємо ім'я користувача. Відповідно, потім вилогінюємося. Запускається це практично так само. Тобто в Visual Studio ми будемо мати також якісь там зелененькі штучки, якщо воно все пройде добре, або якісь червоненькі, якщо воно пройде погано. А от в Unity воно виглядає ще гарніше. Коли ми просто запускали наш тест попередній, без спекфлоу, ми в виводі, в результаті консольному Unity, ми не бачили, які кроки як пройшли. Тобто ми не мали ніякого логування. В даному випадку спекфлоу нам все-таки дозволяє зробити це логування. Він нам пише, який метод спрацював, як він спрацював, і так далі, і так далі, і так далі. Загалом проєкт потім при нарощенні можна винести специфікації там, в якийсь один фолдер. Тестові методи, описи сторінки, там, в інший каталог. Ну, це вже по суті є структурування, як кому зручно. Ну, але загальний принцип від цього не зміниться і воно буде от таким чином працювати. Ну і по суті в мене все. Якщо є питання, будь ласка. Скільки воно часу у вас займає на реальних проєктах? Тисячу тестів, оце все грузити браузер, можна буде запускати за півдня? Ну, скажімо, на реальних проєктах це не сильно так застосовувалося, того, що от воно наразі тільки впроваджується. Але для перевірки, скажімо, якщо брати Internet Explorer, це тупий браузер. Оцей от тест на Internet Explorer проходив орієнтовно, брехати, ну можна знудитись, ну хвилини три. Один. Тому що не вдалося з'ясувати все-таки мені якихось конкретних причин, чого так відбувається, але якщо ми вводимо логін, він вводиться в нас по буковці, причому паузи між введенням кожної літери десь орієнтовно секунда. Тобто досить довго. Мега швидко воно працює на Firefox, на Chrome воно працює ще швидше. Safari. Safari не перевіряв. От на рахунок Opera важкий варіант, я все-таки не впевнений, що Selenium має веб-драйвери, має драйвери для .NET, для Unity під Opera. Яка різниця між, ну, все-таки на Chrome скільки воно часу займало? Ну, секунди. Тобто можна було побачити, от просто як піднімається Chrome, як юзернейм, паспорт швиденько. Відповідно, логін, там щось воно підгрузило сторіночку, одразу логаут. Ну, тобто затримок не було. Тобто швидше, ніж навіть користувач от такий, що в сліпу там по Фейсбуку бігає. Ну, на локальному сайті воно швидше було. Ну, це залежить від сайту, це залежить, який контент там має підгрузитися, оскільки веб-драйвер чекає, поки вся сторінка загрузиться, а не якийсь там конкретний елемент. CSS можна виключити? Ну, можна виключити, але це також, враховуючи те, що ми ще маємо тут, я забув сказати, таку цікаву штучку, ми маємо тут час в секундах, за скільки відпрацював той чи інший метод. Скільки він чекав повного завантаження сторінки, кому там цікаво, оця от статистика, ця інформація, і чи вона, якщо вона потрібна на проєкті, це також можна от використовувати. Тобто ми будемо бачити, що та сторінка грузиться стільки часу. Якщо там просумувати чи якось написати так тест, що от саме на загрузку тої чи іншої сторінки, та стільки часу, та стільки часу. Ну, тобто в даному випадку можу сказати, я тут також читаю. 7,7 секунд, 7,7, значить, відбувалося логування, приблизно пів секунди так,
А, ні, брешу. Значить, SimSim відбувалося введення логіну і паролю. Приблизно пів секунди відбувалося натискання на кнопку логін. І, значить, 3-2 секунди відбувалася загрузка сторіночки. І логаут. Прошу? В якому браузері це? От вже не пригадаю, це, здається, був Firefox. Ще питаннячко? Ну, якщо питань немає, то, в принципі, дякую за увагу. Користуйтесь.